Двоє людей травмувалися внаслідок обстрілу Запоріжжя. Окупанти завдали удару по Комунарському району трьома ракетами С-300 близько 23 години 3 січня. Руйнувань зазнали 8 багатоповерхівок та об'єкт інфраструктури, повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. Хто спав, хто не спав. Взрив був сильний, толчок сильний. От підкинуло, аж на кроваті підкинуло. Вибиті шибки та понівечені балкони. Так зараз виглядають багатоквартирні будинки у Комунарському районі міста. Одна з нічних ракет влучила в дорожне покриття поруч із багатоповерхівками. Пані Світлана сьогодні наводить лад одразу в двох квартирах – своїй і маминій. Мама приїхала, гості мають. Так, добре, що приїхала. Тільки вікна постраждали? Вікна, рами, так. І балкон, і міжбалконне окно. Все вилетіло. Пані Світлана мешкає в сусідньому будинку. Каже, спочатку не зорієнтувалась, що робити. Я немножко так испугалася. Подійшла в зал і позвала брата. І він сказав йому, що там окна розбиті. І у нас теж. Ось це я побачила. Ось це все. Навіть холодильник у мене був відкритий. Біля будинків є мобільний пункт, де люди можуть випити чай або каву. Також комунальний автобус, де можна зігрітись, повідомила начальниця територіального відділу освіти Комунарського району Вікторія Кінебас. Внаслідок нічного обстрілу один чоловік отримав уламкові поранення ноги, його було ушпиталено, повідомили в Нацполіції в області. Також легких поранень зазнала жінка, її життю нічого не загрожує, повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.